чи накладають реальні штрафи за те, що працівник не оформлений, зі своєї практики розповідаю у цьому відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми відео, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому ролику. Питання того, що найгірше може статися з вашим ФОПом чи з вашою юридичною особою, є досить проблемним і багато кого цікавить, щоб розуміти, як в найгіршому випадку можуть розвиватися події. Трудові штрафи по своїй сумі насправді одні з найменш приємних, проте вони не є такі страшні через деякі нюанси, які я зараз буду розповідати у відео. Проте перед тим, як їх розповісти, рекомендую вам переглянути моє інше відео, в якому я розповів, що найгірше може статися із вашим ФОПом. Відео вийшло досить класним, актуальним, і досить багато людей його вже подивилося. Рекомендую вам його переглянути за посиланням в підкастці. Вже всі, напевно, давно чули і знають, зокрема з моїх відео, про те, що незалежно від того, чи ваш працівник на випробувальному строці, чи він вас на стажуванні, чи це ваш якийсь родич, немає значення. Згідно законодавства, ви зобов'язані його офіційно оформити на роботу, зібрати кадрову справу, платити податки, здавати звітність. Все це, незалежно від того, хто є ця особа, ви повинні це робити. Проте, звичайно, що всі ми знаємо, що в народі є така приказка, що строгість законодавства компенсується необов'язковістю його виконання. Якщо взяти чисто статистично, то Держпраці досить часто публікує статистику, де інформує, що накладає багато штрафів за порушення законодавства про працю. Наприклад, інспекція з Держпраці у Львівській області в себе опублікувала інформацію, що всього за перший квартал 2021 року вона наклала штрафи на підприємства за порушення законодавства про працю на розмір 4 200 000 гривень, що є досить багато, це всього на одну область України за перший квартал 2021 року. Так само, якщо подивитися статистику, то в Державному реєстрі судових рішень протягом одного кварталу є приблизно сотні справ, де підприємці оскаржують штрафи Держпраці. Тобто, як ми бачимо, 100 справ на одну область, насправді це не супер космічна цифра, проте для того, щоб порівнювати якусь статистику, потрібно дивитися на інші цифри, щоб розуміти повний контекст. Загалом в одній області України зазвичай зареєстровано понад 10 тисяч підприємств. Тобто, як ми бачимо, 100 судових справ на 10 тисяч підприємств – це не така вже й велика кількість. Але перейдемо до найголовнішого. Справа в тому, що за перше порушення трудового законодавства, а саме за неоформлення працівника, передбачені пільгові штрафи. Якщо ви фізична особа-підприємець або юридична особа на загальній системі оподаткування, то за перше порушення на вас буде накладено штраф в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Тобто є один неоформлений працівник, 10 мінімальних заробітних плат. Є 10 неоформлених працівників, 100 мінімальних заробітних плат. Вже за друге порушення протягом 2 календарних років, якщо воно буде виявлене, то інспектор зможе накласти на ваш штраф 30 мінімальних заробітних плат за одного неоформленого працівника. За 10 неоформлених працівників буде аж 300 мінімальних заробітних плат штрафу. Проте, якщо ви перебуваєте на спрощеній системі оподаткування, то ситуація для вас набагато покращується. Справа в тому, що для платників на спрощеній системі оподаткування за перше порушення передбачено попередження. Тобто, прийшла перевірка, вона не може накласти зразу штраф. Спочатку вона зобов'язана виписати попередження. І вже якщо протягом наступних 2 календарних років під час перевірки буде виявлено друге порушення, то в такому випадку інспектор має право накласти штраф в розмірі 30 мінімальних заробітних плат, як і на загальну систему оподаткування. В даному контексті досить важливо мати журнал перевірок для того, щоб під час перевірки інспектори підписувалися, коли вони її проводять, і ви чітко змогли відслідкувати оці 2 роки, в контексті яких була проведена перевірка. Тому, насправді, якщо інспектор прийде після 2 років знову, то він знову зобов'язаний випасти всього-навсього попередження і не накладати штраф на ваше підприємство, оскільки він не має права цього робити. Більше того, звичайно, що може бути, що на вас наклали штраф, але ви маєте повне право цей штраф оскаржувати та оспорювати в суді, про що я неодноразово розповідав на своєму каналі. Зокрема, про процедуру оскарження штрафу та що вона вам дає, я вже розповів у своєму іншому ролику. Залишу його за посиланням в підкастці. Рекомендую вам його переглянути, впевнений, він буде для вас корисним та може знадобитися. В контексті, до речі, всього цього ще виникає одне важливе та актуальне запитання. Якщо інспектор зобов'язаний виписати попередження,
то він це попередження виписує тільки на одного працівника чи за сам факт порушення, незалежно від кількості найманих працівників. В законодавстві відповідь на це питання не зовсім деталізована. Хоча якщо читати там чорним по білому, то вроді виглядає так, що це за сам факт порушення, незалежно від кількості найманих працівників. Крім того, якщо в законодавстві є певні сумніви, то ці сумніви завжди мають трактуватися якраз на користь підприємців. Тому відповідь на запитання є, що це попередження виписується незалежно від кількості найманих працівників. Проте, знову ж таки, якщо ви не хочете зайвий раз ризикувати, то звичайно, що краще оформити працівника на роботу і не ризикувати. В крайньому випадку мати тільки одного неоформленого працівника, щоб отримати письмове попередження. Для тих, хто все ж таки додивився до цього моменту відео, зроблю висновок. І, до речі, напишіть також свої коментарі, що ви думаєте про реальність штрафів в Держпраці. Загалом, чисто статистично, виходить так, що шанс штрафу і шанс перевірки у вас досить низенький, але він реальний. Якщо ви на спрощеній системі оподаткування, то, скоріш за все, реального штрафу за неоформлених працівників у вас не буде. Якщо ви на загальній системі оподаткування, то навіть мінімальний пільговий штраф але все одно на вас накласти зможуть. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви розібралися, наскільки реально отримати штраф від Держпраці за неоформлених працівників. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних відео. Попереду багато цікавого. Bye.